Вітаю, час новин. Файного ранку у студії Марія Котенко. Електрику в Кременецькій районній лікарні мають відновити сьогодні. Її вимикали 2 дні поспіль через борги, розповів перший заступник голови Кременецької райдержадміністрації В'ячеслав Онишкевич. В медзакладі побувала наша кореспондентка Анжела Шова. Вона розповість більше. Це Кременецька районна лікарня. Тут в 7 відділеннях вчора о 10 ранку вимкнули електропостачання, о 14:30 вимкнули. Сьогодні о 10 знову вимкнули. Старша медсестра відділення неврології Ельвіра Смокоровська каже: «Світла в нас, як бачите, нема. Ми маємо такий ліхтарик, який одягається на голову, маємо свічки, але це все-таки незручно». Пацієнтка відділення неврології Марія Лукашчук розповідає, як її лікують. «Я не можу збагнути, що це за медичні реформи, коли лікарня районного масштабу, і вчора цілий вечір не було електрики. Покажи, Таня, що ми з дому привезли. Хворі рятувалися, як могли». Лікарка Кременецької станції швидкої допомоги Леся Чернявська розповідає: «Звичайно, є незручності. У нас телефони заряджаються від електрики, а ми виклики приходять нам з Тернополя на наші телефони бригадні. І от вони порозряджалися, ми можемо трошки заправляти в машинах, але не в всіх машинах. У нас є машина без заправки. І проблеми, або додому їдь заправляє, або що, проблеми». Медичний директор Кременецької лікарні Григорій Козаков коментує ситуацію так: «Не тільки загрозливо для пацієнтів, це загрозливо для медперсоналу, а також воно все-таки діє на, будемо так казати, розум людей, і воно викликає певні емоційні зрушення. Щодо лікувального процесу, ми стараємося мінімізувати загрози». Світло вимкнули через борг 295 тисяч гривень за грудень і січень. Постачальник «Тернопіль Електропостач», розповів перший заступник голови Кременецької райдержадміністрації В'ячеслав Онишкевич. «Нам на сьогодні, значить, взяв на себе зобов'язання і відповідальність. Кременецька райдержадміністрація в зв'язку з ліквідацією відділу охорони здоров'я взяла на себе повноваження головного розпорядника коштів, документально це все підтверджено. Фактично завтра вранці, максимум до кінця завтрашнього дня, кошти будуть перераховані». Сьогодні в Кременці зібрали Раду територіальної оборони через вимкнення електрики в лікарні. За словами В'ячеслава Онишкевича, на колегії райдержадміністрації обговорювали законність відключення лікарні від електропостачання. Відповідні листи направили до місцевої прокуратури та Служби безпеки України. Голова Кременецької районної ради Володимир Стефанський повідомив, що офіційного звернення про проблему із електропостачанням та можливим відключенням у лікарні до них від керівництва установи та від постачальника не надходило. Кременецька районна рада в кінці минулого року прийняла бюджет, в якому виділила значну частину коштів, це десь приблизно 5 мільйонів, на медицину в Кременецькому районі, власне, на енергоносії і інші захищені статті. На сьогоднішній день і в цьому ж бюджетному рішенні було прописано, що головним розпорядником коштів є відділ охорони здоров'я Кременецької районної державної адміністрації. Але оскільки на сьогодні він ліквідований, то потрібно було призначити нову людину, яка буде відповідати, чи новий відділ, який буде відповідати як головний розпорядник коштів. Районна державна адміністрація це зробила тільки вчора, і тому виникла ця ситуація, що не пішла проплата за рахунок того, що не було підписано відповідні документи. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. 5 ікон, яким 126 років, знайшли в церкві села Мар'янівка Тернопільського району. Про це повідомив парух храму отець Іван Зозуля. За його словами, їх на горищі побачили старший брат церкви Петро Костик і майстри, які роблять там ремонт. Що зображено на цих іконах і в якому стані вони зараз, бачила Богдана Сарабун. Це церква Різдва Пресвятої Богородиці в селі Мар'янівка. Її збудували в 1893 році. Зараз тут роблять ремонт. Старший брат храму Петро Костик каже, під час того, як знімали стару покрівлю, на горищі знайшли 5 ікон. «Старе дерево знімали і треба було зняти згори, ну там всілякого було нас захарашено. Полізли, познімали то, що не тоє, і були ікони». Парох храму отець Іван Зозуля показує 2 ікони. Каже, вони збереглися найгірше. Датовані ці ікони 1894 роком. Автор невідомий. «Ми бачимо зображення святого Романа і Пресвятої Богородиці. Привертаю увагу те, що ця ікона є зображена дуже христоцентрично. Богородиця вказує на Ісуса,
Також святий Роман вказує на Богородицю і Христа. Ніхто з них не закриває собою особу Ісуса. Цікава деталь. Святий Роман тримає в одній руці ліхтар, а на столі, як бачимо, є ложка і рушничок. Я думаю, що так як історія нашого храму поєднується з особою Романа і Ксенії Малевич, які були головними фундаторами цього храму, вказує на його щедрість, його дар. Наступна ікона – святий Миколай і свята Ксенія. Привертаю увагу якір. Коли я роздумував над цим символом, апостол Павло говорить в листі до євреїв, що надія – це немов якір душі, безпечний і міцний. І, тобто опорою її життя був Господь. В руці її ми бачимо святе Писання і також пальмова гілка, що символізує, що вона була мученицею. Ще одна ікона – розп'яття Ісуса Христа на Голгофі. Написів на ній немає. Біля Христа стояла його мати, так, і його учень Іван. З Христа він сказав до Івана: «Оце мати твоя», тим самим він передав всіх нас під її покров. На четвертій іконі зображена Богородиця з малим Ісусом. Іконописець хотів, напевно, надати ваги цій іконі, бо зображає Богородицю і дитятко Ісус в коронах. Їх коронують, коли вони є чудотворними. Отець Іван Зозуля розповідає, у церкві до 1946 року молилися дві громади – українці – греко-католики та поляки – римо-католики. П'ята ікона написана в римо-католицькому стилі. Богородиці з дитятком Ісус, що подає вервицю. Вервицю подає вона святому Домінікові. І бачимо, ще є одна особа, я думаю, що це свята Катерина Сієнська, римо-католики, поляки за національністю. Молилися тут, оскільки не мали свого власного храму. Цей образ відкриває нам історію співіснування, історію спільного буття, спільного життя двох народів. Ці ікони планують відреставрувати, каже отець Іван Зозуля. Зараз шукають меценатів і майстрів, які б допомогли їх відновити. Віднайдені ікони, коли я роздумував над цим, нагадують мені сучасний стан України. Бачимо, ікони є дуже вразливі до дотику. Коли ми торкаємося цих ікон, вони можуть залишатися в наших руках. Коли хтось торкається країв нашої держави, вони залишаються в інших руках. І я вбачаю в цьому такий духовний певний етап, період нашого народу, що тільки коли ми об'єднаємося в Христі, ми зможемо зберегти свою ідентичність. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Далі про спорт. Змагання з гімнастики на Кубок майстра спорту міжнародного класу Інги Шкарупи розпочнуться сьогодні у Тернопільській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 імені Юрія Горайського. Змагатимуться 90 учасників віком від 7 до 16 років з Харкова, Запоріжжя, Хмельницького, Білої Церкви, Червонограда, Чернігова, Львова і Тернополя, розповіла головна суддя змагань Ірина Гейна. За її словами, змагатимуться дівчата у вправах на брусах, колоді, стрибках у вільних вправах. Переможців визначатимуть за сумою набраних балів. Змагання з гімнастики на Кубок майстра спорту міжнародного класу Інги Шкарупи у Тернополі проводять 10-й рік поспіль. Це всі новини. Файного ранку. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.